що Вища рада правосуддя це орган, про який чітко написано в Конституції. І щоб змінити Конституцію, це 2 сесії, особлива процедура. Питання до Саакашвілі. Я би хотіла йому поставити, як не вдається. До Саакашвілі питання. Чи є у нього спершу 226 голосів, а на другу рішення Конституційного суду, ну, не будемо Саакашвілі питати, да? Тобто ще Конституційний суд має сказати, чи ця ідея відповідає основному закону. І далі 300 голосів. Пане Саакашвілі, є 300 голосів у Зеленського хоч на щось? От я сумніваюся. І тому оці ідеї для мене це демонстрація нещирості або самого Міхаїла Саакашвілі, хоча я особисто ставлюся до нього з величезною симпатією і повагою. Я бувала в Грузії, і я бачила, йому там вдалося, правда. Або це його нещирість, або це нещирість, наприклад, президента Зеленського. Він все-таки в його команді. Тобто, що була дана установка на піар, на фейерверк, зараз ми от все там зробимо. Це нереально.